партнершей, чтобы не наступать ей на ноги. А девочка мне покажет, как надо убирать ноги, чтобы он не наступал. Сначала мы разучим движение по одному. И раз, и два, три, и четыре, пять, и шесть, и семь, и восемь. А сейчас мы разучим повороты. Поворот, поворот, хлоп. Поворот, поворот. Очень легко. Следующее движение тоже несложное. Шаг вперед, точка. Шаг назад, точка. А теперь весело. А теперь мы расходимся по парам. Есть. А теперь все, что мы выучили, пара. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. При этом можно строить глазки. А теперь мои любимые повороты. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. И вперед, точка, назад, точка. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Мы делаем пружинки. Раз, и два, и три. Поворот и садимся. А движение называется летящая партнерша. И вращаем партнершу. Цей казковий майстер-клас, який демонструє, як правильно танцювати у парі, вам знову дарує танцювальний клуб «Вікторія». Ми віримо, що разом із нами ви навчитеся танцювати красиво, отримаєте насолоду, а головне – станете здоровішими, гарнішими та щасливішими. Так стверджують лікарі та психологи. Адже кажуть, що людина почала танцювати раніше, ніж розмовляти. Навіть маленька дитина, яка ще не навчилась говорити слова, свою радість виражає рухами. І ми спробуємо це зробити. Не стримуйте емоцій. До речі, ще одна особливість цього хобі, впевнені психологи, той, хто танцює, навіть менше свариться і більше кохає. А ще танці – це можливість позбутися комплексів. Танок – це своєрідна гра, тож танцюйте та грайте собі у задоволення. Найкращим танцюристам країни найкраща література від найкращого книжкового магазину «Світоч». Тримайте! Дякуємо! До нових зустрічей!